Богдана Хмельницького або Героїв Сталінграду. Дискусію щодо назви одного з головних проспектів Дніпра розпочали з новою силою. Вимога повернути проспекту Хмельницького комуністичне ім'я з'явилась на сайті міських петицій 3 дні тому. Чи потрібно та чи є шанси перейменувати перейменоване, дізнавалась Таїсія Скрипник. Петицію зареєстрував Антон Русанов, депутат опозиційного блоку Шевченківської районної ради. Він вважає, повернути назву необхідно заради вшанування пам'яті воїнів, полеглих у Сталінградській битві часів Другої світової війни. Було знакове історичне событие, которое змінило ход історії. В пам'яті тих героїв і був назван проспект. Но потом в раду прийшли заскорузлые селюки в шароварах і рішили все поміняти. Тепер хочеться все вернути на круги своя. З моменту реєстрації петицію про перейменування підтримало близько 50 людей. А ще вона привернула окрему увагу й до особистості свого автора. У соцмережі одразу пригадали, як у 2016-му депутат Русанов оскандалився, коли разом із товаришем по партії Сергієм Хрущем виклали фото, де вони стоять у формі російських військових із геолокацією Ростов-на-Дону. Світлина збурила хвилю невдоволення. Русанов вже пояснив, у такий спосіб вони вирішили потролити упоротих укропів. Та дістали відповідь. Центр дослідження ознак злочинів проти національної безпеки «Миротворець» зарахував чоловіків у свою базу як сепаратистів. Нагадаємо, одним з аргументів представників опозиційного блоку проти декомунізації є те, що вона начебто дорого обходиться. Утім, самі городяни після хвилі перейменувань наслідків для своїх гаманців не помітили. Так які документи? Абсолютно нічого не треба переоформляти. У мене в паспорті прописка є. Героїв Сталінграда. Вона і є Героїв Сталінграда. Нічого мені не сказалось, і дай Бог, щоб це було так і далі. Тому що це всі слова і міфи о тому, що це дорого. Із нагоди ми запитали містян про їхні вподобання щодо назви проспекту. Я хочу проспект Богдана Хмельницького, щоб оставався. Ми вже привикли к проспекту Богдана Хмельницького, але якщо буде Героїв Сталінграда, жителі і дома ніяк нічого не зміниться. Культурологи ж називають цю петицію провокацією. Возвращение, попытка вернуть нас в совок, в прошлое, этого допустить ни в коем случае нельзя. До речі, це не перша спроба повернути вулиці старе ім'я. Перша сталася 2017-го. Тоді Бабушкінський районний суд Дніпра задовольнив позов іншого опоблоківця Олександра Сироти щодо надання проспекту назви Героїв Сталінграду. Однак справа розвалилась в апеляції. Третій апеляційний суд постановив, проспект Богдана Хмельницького у Дніпрі своєї назви не змінить. Таїсія Скрипник, Максим Бодриченко. Новини на Д1.